Більшість протестних рухів в Україні, виникаючи спонтанно, так само спонтанно нічим не закінчується. Я вас хочу сьогодні познайомити з людиною, яка, будучи аналітиком, разом з своєю організацією вміє доводити протестні речі до логічного кінця. Зібрати інформацію, структуризувати інформацію, написати відповідні заяви, передати в органи і слідкувати за звершенням справедливості, поки не буде закінчено справу. Цитай Володимир Олексійович, 65 років, в минулому працівник вищої школи, кандидат технічних наук, доцент, працював завідувачем кафедрою. Останні 20 років працюю в агентстві індустріального маркетингу. Я є і аналітиком, і співвласником цього підприємства. Крім того, я голова громадського формування по охороні громадського порядку державного кордону «Спас-АТ» міста Кривий Ріг. Коли почали призначати нових керівників поліції, громада вийшла і запропонувала, щоб ми прийняли участь у розгляді на посаду керівника поліції людей. Однією з кандидатур називались різні, і однією з кандидатур розглядалась знову посада Гречука, щоб повернути його з батальйону «Кривбас» і знову став керівником вже тепер поліції Криворізької. В цей же час, коли ми проводили акцію біля Криворізького відділу поліції, група людей з державного підприємства «Кривбас промводопостачання» була відправлена в Дніпропетровськ. Як ми потім вияснили, людей зняли з роботи. Ну, фактично, з людей зробили тітушок. 75 чоловік відправили в Дніпропетровськ. Вони помітингували і сказали, що не потрібно нам такий керівник поліції. Тоді знайшовся час і в керівника поліції тодішньої РПшка. Вони зустрілись, обговорили. Він там під камери сказав, що Гречук ніколи не буде керівником поліції. Ми встановили цей факт, написали відповідну заяву про злочин. Це зловживання владою. В цьому заході приймали участь четверо, здається, депутатів від блоку Петра Порошенка, районної і міської ради. Вони безпосередньо приймали участь. За цим всім стоїть, як нам відомо, народний депутат України Константин Усов. Керівництво Криворізької поліції, слідчий відділ, не проводив дії, зв'язані з розслідуванням в офіційному порядку. Оскільки було повідомлення про злочин, там були викладені всі факти, вони повинні були внести в єдиний реєстр досудових розслідувань. Вони відписали, що ми розслідування провели, а в реєстр не внесли. Це є порушенням. Ми звернулися до суду. Суд виніс постанову, що потрібно зареєструвати і внести до єдиного державного реєстру по розслідування цей факт. Після цього ми написали скаргу на начальника слідчого відділу, що він зробив неправильно. І Криворізька поліція всякими засобами намагається не проводити це розслідування. Скаргу ми написали і нарочним вручили начальнику слідчого відділу і зареєстрували потім в канцелярії. І з канцелярії цей лист пропав. Таким чином вже йде про наступне правопорушення – це підробка документів. Тому що у нас є відмітка в нашому вихідному листі, що вони отримали. Ми направили це скаргу в департамент внутрішньої безпеки. Від них отримали відписку, яка не має ніякого відношення до суті скарги, типова відписка. І тепер ми продовжуємо цю роботу. Паралельно ми зібрали інформацію по пану Репешко, колишньому керівнику Національної поліції в місті Дніпропетровській. Назбирали факти про те, що за його діями в його діях містяться ознаки незаконного збагачення. Ми направляли наші матеріали на ЗК, в НАБУ і в прокуратуру. І, як не дивно, саме прокуратура, спеціалізована антикорупційна прокуратура, відкрила кримінальне провадження, і це кримінальне провадження розслідується. Ну, наскільки мені відомо, десь близько 400, чуть менше 400 справ по незаконному ПВД НАБУ. Дві справи ведуться по нашим матеріалам. Хто в нашій команді? У нас люди різного віку. Ми об'єдналися формально громадське формування по охороні громадського порядку і державного кордону «Спас-АТ». У нас є колишні афганці, правильні афганці, бо вони теж бувають різні. Так. Є активісти громадські, є молодь, є спортсмени.
Ну, взагалі, туди зібрались люди, які небайдужі. Частина, пройшов час, частина людей пішла в армію. Багато волонтерів. Хотілося б відзначити, у нас є волонтер Клинецький Микола Васильович, це лікар. Є Крижов Олександр Володимирович, теж він такого вже поважного віку, але він працюючий лікар. Хотів би відзначити Віталія Михайловича Фоміна, це колишній афганець, вертольотчик, двічі його там збивали в Афганістані, він і поранений був. У нас довіри до нашої поліції нема. Ми співпрацювати з поліцією не будемо, з теперішньою. Но ми зможемо захистити і себе, наші сім'ї, так як треба.